До студії «Нового дня» завітали Боронь Олександр, завідувач відділу Шевченкознавства Національної академії наук України, та Ірина Даниленко, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри української філології, теорії та історії літератури. Дуже хвилюємось, тому що будемо анонсувати події, яка буде відбуватися у нашому місті, конференція, яка буде відбуватися на базі вашого університету. Хотілося б надати вам слово і проанонсувати її. Сьогодні у нас дійсно дуже велике наукове свято, друга міжнародна конференція «Слов'янські студії», яка цього року присвячена ювілейній даті, 150-річчю з дня заснування пансіону, в якому навчалися представники південнослов'янських націй. І вектор навчання був такий національний. Тобто в умовах Османської імперії ці представники не могли отримати відповідної освіти з таким вектором спрямування до збереження національної ідентичності, а в умовах Російської імперії все ж таки це могло відбутися. І саме в нас, в Миколаєві, отакий заклад був. Тому ми маємо сьогодні зустрічати велику делегацію болгар, які хочуть відсвяткувати цю дату, тому що з цього пансіону вийшло дуже багато таких видатних діячів. Багато гостей завітає до вашої конференції. Хотілося б дізнатися, ось ви сказали, що болгари завітають, завітають також гості з інших міст України. Ну так, представлена дуже широка географія, тобто представлені всі регіони нашої країни. І центр, і південь, і північ, і захід. Тобто це, ну зараз згадаю, Київ, дуже потужна делегація з Києва, Рівно, Дрогобич, Івано-Франківськ, Вінниця, Слов'янськ, Дніпро, Полтава, Житомир, Одеса, Херсон, теж дуже великі делегації з Одеси і Херсону. Один з ваших гостей сьогодні завітав і до нашої студії. Так. Вітаємо вас. До нашого міста ви завітали для того, щоб презентувати одну з ваших праць – «Шевченківська енциклопедія», робота, яку Україна чекала 20 років. Хотілося б дізнатися про неї детальніше. Так, ми її готували досить тривалий час. Я не від початків працював. Справді, в 93-му році вийшов словник, це показчик планованих статей, і робота тривала не суцільно 20 років, з великими перервами, труднощами, і це були наукові труднощі, і фінансові, і кадрові в тому числі. З великими зусиллями ми її закінчили, в цьому нам посприяв ювілей Шевченка, бо до 200-річчя дня народження намагалися видати всі 6 томів. Це не одразу вдалося, вони виходили по 2 томи, але це ми можемо пишатися закономірно цим, тому що це величезна праця, одна з небагатьох персональних енциклопедій в Україні, є тільки персональна енциклопедія, присвячена Костомарову, невеликого обсягу. В світі вони поширені, такою еталонною вважається дантівська, скажімо. Росіяни досі ще не змогли закінчити Пушкінську, це справді складно, вони випускають тематичними випусками. Робота була надзвичайно складна, і нам, мені здається, вдалося дотриматись і академічного рівня, і представити Шевченка трошки по-живому, тому що, крім того, що це 6300 статей, наприклад, є статті про всі літературні твори Шевченка, про кожен закінчений мистецький твір і так далі, і так далі. Є такі складні і цікаві статті, як зовнішність Шевченка, скажімо, здоров'я Шевченка, побуті, поет в побуті, скажімо, або такі складні з літературознавчого погляду статті, як теми і мотиви поезії Шевченка, які становлять свого роду цілу монографію. Є і такі проблемні нариси, скажімо, як релігія і Шевченка. Тут по-новому осмислено складні питання, але це не означає, що ми поставили крапку. Як на мене, це свого роду підведення підсумку півторасторічному розвитку шевченкознавства і намічення подальших перспектив розвитку. 6 томів, майже 13 кілограмів ваги, так. І ця робота, яка впродовж 20 років готувалася, вийшла у досить буремний час до друку, буремний час для України. Хотілося б дізнатися, як було випускати Шевченківську енциклопедію, таку титанічну працю, під час того, як відбувалися такі події в нашій країні. Перший, другий том вийшли в 2011 році.
в 12-му вийшов, вийшли 3-й і 4-й. Далі у нас справді були проблеми підготовку до друку. Ви розумієте, що наш інститут міститься в будівлі на Грушевського 4, і наші вікна виходили і виходять, але барикади вже нема. На барикаду, де відбувалися всі ці трагічні, драматичні події, ну, трошки постраждав наш інститут, і постріли були, і було розбите скло в багатьох вікнах, і там трошки бібліотека була пошкоджена. Ну, так, були труднощі, я не думаю, що це щось таке романтичне, тому що якісь моменти виробничі ускладнилися. Скажімо, там був момент, коли застрягла частина верстки у відділі, і ми не мали до того доступу. Потім, ясна річ, за перепусками могли туди зайти. Ну, так, у нас мешкав, так би мовити, правий сектор, вони спали в коридорах. Нас більше непокоїла доля особисто бібліотеки Франка, яка зберігається буквально в нашій установі за залізними дверима. Але все минулося, і нам вдалося дотримати строків. Проблеми були з фінансуванням. Коли змінилася влада, змінилися обставини. Тричі ми оголошували тендер на саму поліграфію, на друк, бо ми робили це без видавництва. Це робилося зусиллями тільки Інституту літератури. Тому були тут свої складнощі, і 5-6 ми на ходу, можна сказати, скорочували, тому що ми не могли вписатися навіть в політурки, так би мовити, в ті якісь моменти. Шостий том перевищує обсяг 1200 сторінок. Це справді складно, а плюс ілюстрації теж їх понад 6 тисяч. Одне слово є, що читати. Енциклопедія, всі 6 томів доступна в інтернеті, на сайті Інституту літератури і на порталі Тараса Шевченка. Одна з її особливостей, Шевченківської енциклопедії, що придбати її не можна. Вона була надіслана до музеїв, до університетів для доступу, для того, щоб її могли вивчати. Так, офіційно придбати її неможливо, хоча мені траплялися оголошення в інтернеті, якісь розрізнені томи продають. Ну, це ж ми ж всі розуміємо, де ми живемо. Так, нема нічого неможливого. Але офіційно, справді, вона цілеспрямовано була випущена за програмою «Українська книга», профінансована державою і поширена по бібліотеках. Тепер є інший клопіт, некомплектність цих томів, бо хто отримав перший, другий, хто отримав тільки третій, четвертий, ну, це окрема історія, у нас часом так воно робиться. От, але я повторюся, що вона є в інтернеті. Читачі, які хочуть ознайомитись безпосередньо, можуть звернутися в бібліотеки, в деякі установи вона потрапила, наукові заклади, автори, чільні автори отримали авторські примірники, це дозволяється за відповідними заявами. От пані Ірина Даниленко, теж наш шановний автор, прислужилася до написання багатьох складних статей про літературні твори, скажімо, про Давидові псалми і так далі, і так далі. Тому ось нарешті я привіз завершальний 5-6 томи сьогодні. Дякую. В Миколаїв. Одне слово, можна це читати, можна знайомитись. І далі ми продовжуємо цю працю, ми випускаємо тематичними блоками окремі ці статті. Поки що вдалося випустити тільки фрагмент, це теж великий фоліант, Шевченківська енциклопедія «Літературні твори». Так от уже вона продається. Видавництво отримало дозвіл від Держкомтелерадіо, що частина державна пішла в бібліотеки, а частину вони мають право продавати. Ну, не всім це доступно, вартість перевищує 500 гривень, але принаймні той, хто дуже хоче, може купити. Хочемо сказати, що дійсно масштабна енциклопедія не тільки за тим, яка в неї наповненість, що дійсно на різні тематики можна розглянути Шевченка з різного боку, але й сама книга дуже, можна сказати, масштабно була створена, різні кольорові ілюстрації. Ми бачимо зараз червоне з золотом. Хотілося б дізнатися, хто працював над дизайном і чому саме цей дизайн такий, можна навіть сказати, трошки пафосний. Ну, насправді все трошки випадково сталося. Обкладинку підготував свого часу художник Грігір, це з видавництва «Либідь», ми просто запозичили її в нього. А от дизайн розробляла художній редактор Марина Юр, у нас працювала за угодою, і верстальниця Тамара Маслінікова, якій далося це все каторжною працею. Це справді було дуже складно, дуже довго це версталося, оскільки ілюстрації є в тексті, кольорові вклейки – це само собою, вони вражають читача, вони приємні для споглядання, дуже дорогі, одразу можу сказати. І чорно-білі ілюстрації в тексті, по-перше, поліграфічно відтворити це складно. І зверстати це треба вміти, справді. Це коли ми вже виробили технічні якісь моменти, далі вже було простіше. Але часом не завжди воно так лягає. Є якісь виробничі моменти, цікаві, можливо, я колись про це напишу в мемуарах, так? Але багато хто постраждав, наприклад, я колись мучив хорошого дослідника, шановного, вибор
добував з нього портрет, бо науковці часом скромні люди. Обкладинки його книжок ми все це сканували, а вийшло так, що не вміщається, тому що літера має закінчуватись, статті на певну літеру, на непарній сторінці. А потім починати наступну треба з іншої сторінки. Зрештою, довелося це викинути, залишився тільки текст в обріз. Ну, і такі випадки бувають. А часом ставили фотографію тільки тому, що треба розтягнути текст. Ну, бувають моменти. Намагалися все-таки за доробком, за досягненнями поціновувати і обсяг відповідний відводити в енциклопедії, ілюстрації відповідні добирати. Там є справді унікальні фотографії, багато чого є з фондів. Вперше сфотографована, скажімо, мистецька Шевченкіана, яка в запасниках Національного музею Тараса Шевченка, і так далі, і так далі. Там, якщо почати читати, ну, мені важко відірватися. Я читав це не один раз, ну, мусив, так? Але заздрю тим людям, які зможуть це прочитати від А до Я. Це понад 630, по-моєму, обліково-видавничих аркушів. Це справді величезний обсяг. Шість томів, величезний обсяг. Чи можна сказати, що про Шевченка вже за допомогою цієї енциклопедії ми знаємо все? Чи є ще можливість дізнатися щось більше, є, можна сказати, поле для досліджень? Ми точно не знаємо все про Шевченка. От коли готували енциклопедію, виникають сотні питань і різних проблемних моментів, які не з'ясовані. І часом доводилось зупиняти роботу, шукати якісь моменти. Якісь ми залишили нерозв'язані питання. І поставили так їх в тексті, що, мовляв, шукайте далі, хай наші наступники зроблять. Найменше вивчена, ну це вже не питання до Інституту літератури, скажімо, образотворча спадщина Шевченка. Там є що робити. Питання атрибуції, питання мистецтвознавчого аналізу. І навіть в літературних творах, але не буду зараз заглиблюватися, це більш цікаво фахівцям, багато чого є, що вивчати фактографію. З оточенням Шевченка пов'язано. От колись вийшла, ну, порівняно недавно, в 2014 році книжка Віктора Дудка, покійного, на жаль, дослідника, Тарас Шевченко, джерелознавчі студії. Він показав, наскільки ми не знаємо Шевченка, і скільки всього ще треба вивчати, але не на рівні риторики, не на рівні пафосу, не на рівні говоріння ювілейно, а для того, щоб сидіти в архіві, шукати ці матеріали, вбудовувати різні гіпотези. От, скажімо, там, я приїхав з темою, виступом, це, можливо, якась схоластична для вузького кола фахівців. Але мені це цікаво, там з'ясувати джерело прогулки з удовольствием і без моралі, чи той журнал, чи інший. І таких моментів багато. З'ясувалося, що Шевченко брав участь, наприклад, не в трьох літературних читаннях, як вважалося, а у двох. Ну, воно звучить, можливо, для слухачів не відкритий перелом, а закритий перелом, але це має значення. Все, що стосується Шевченка, для нас важливо. І таких моментів насправді багато. Тому ми підвели цей підсумок, і, як кажуть мої колеги чи професіонали, які працюють в цій галузі Шевченкознавства, тепер видно, що вже зроблено і що далі треба робити. Ось цим воно цінно. Я не кажу, що у нас немає недохопів. Вони є. Є окремі хиби, є окремі помилки. Будемо виправляти, будемо працювати далі. Що ж, ми бажаємо вам праці, натхнення для того, щоб ваша команда створювала ще більші нові проекти, радували дійсно поціновувачів справжньої української літератури. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії.